зараз спілкується з головою фракції Радикальної партії Олегом Ляшко перед допитом в Генпрокуратурі. Давайте послухаємо. Справах, але в мене складається таке враження, що в нас в Генеральній прокуратурі немає жодної справи, де Ляшко чи депутати від фракції Радикальної партії не проходили б чи свідками, чи обвинуваченими, чи ще кимось. Бо ми настільки часто отримуємо зараз судові повістки, що, схоже, я ці повістки скоро буду отримувати більше, ніж звернень виборців. А в мене звернень виборців щодня приходять тисячі, і ми даємо на них відповіді. А якщо говорити серйозно, то я вважаю, що це тиск, який сьогодні організовує влада на нашу політичну силу за нашу позицію. Влада замість того, щоб докладати всіх зусиль для створення робочих місць для українців, для радикального підвищення доходів наших людей, а це значить, щоб були робочі місця, щоб були зарплати, треба реально боротися з корупцією, а не імітувати цю боротьбу. Треба створювати сприятливий інвестиційний клімат, для того, щоб сюди йшли інвестиції. А інвестиції сюди прийдуть тільки тоді, коли буде незалежне правосуддя, незалежні правоохоронні органи. І тільки це дасть можливість створювати українцям робочі місця і зарплати. То влада замість того, щоб давати українцям роботу і докладати всіх зусиль до цього, вони всі свої зусилля правоохоронних органів спрямовують на те, щоб переслідувати опозиційну фракцію Радикальної партії за нашу позицію і за нашу опозиційну боротьбу. До речі, одним із учасників тих подій, по яких мене викликають, був у тому часі нинішній генеральний прокурор Луценко. Усі, очевидно, пам'ятаєте відео, коли Луценко, там, перебуваючи під шофе, вступив у стичку із Беркутом. Тому мені цікаво, Луценка вже допитали як свідка по цій справі, чи обійдуться тільки моїми свідченнями? Мені так само риторичне запитання виникає, чому досі не притягнутий до кримінальної відповідальності суддя Бурбела, який постановив незаконний вирок щодо так званих васильківських терористів. Потім цей вирок був скасований, суддя був звільнений з роботи. Потім він поновився через продажні рішення судів, але досі за той вирок, який незаконний був, який привів до сутичок, це суддя не притягнутий до відповідальності. Чи тягають цього суддю Бурбелу, який виконував замовлення режиму Януковича, чи тягають його на допити так, як тягають нас і нашу фракцію? Я, до речі, хочу звернути увагу. Нещодавно ми отримали виклик за підписом старшого слідчого з особливо важливих справ Генеральної прокуратури України О.А. Підлужного, який усю нашу фракцію, 21 депутата від Радикальної партії, вирішив викликати теж на допит в якості свідків. Такого не було в історії українського парламентаризму. Усю фракцію, це ми замість того, щоб працювати в парламенті, в полях, зараз йдуть жнива, де ми маємо бути? У полі, разом з комбайнерами, разом з трактористами, допомагати їм, морально підтримувати. Буде хліб, буде пісня. Буде пісня і хліб, буде багата Україна. Чим ми займаємося? Ми ходимо по прокуратурах. Їм немає більше кого тягати по прокуратурах, як Ляшка і мою команду. Вони переловили вже всіх корупціонерів, усіх хабарників, усю владу вже пересажали хабарницьку, злочинну і корумповану. Що вони цю фракцію Радикальної партії на допити викликають. Ми розцінюємо це як тиск, як використання правоохоронних органів для зведення політичних рахунків на замовлення влади. Ми вважаємо, що подібні дії принижують Україну і принижують нашу фракцію. Фракцію в повному складі викликати на допити. Перегрілись на сонці чи не закусували, коли пили? Це ж як таке може бути? Завтра по цій справі викликають вас, ви кажете, вже багато разів. Що зазвичай питають? Що питають? Різне питають. Питання не в тому, що питають. Ми не боїмося, коли нас викликають, ми готові ходити. Бачите, там представники прокуратури розказували, що ми десь на Сардінах, чи де там, на Сардініях, як воно правильно, Сардіни, Сардінія. Що ми десь на Сардінах, то ми не на Сардінах. Ми в Києві тут, а далі в поля, бо сьогодні жнива йдуть. І сьогодні кожен намолотий мільйон. До речі, не щодо минулого тижня хлібороби Полтавщини зібрали перший мільйон ранніх зернових.
чим я їх щиро вітаю, бажаю нових трудових звершень. Так от, замість того, щоб працювати, ми ходимо по прокуратурах. Ми не боїмось ходити по прокуратурах. Нам нема чого боятися, ми не вчиняли жодних злочинів. Але ми вважаємо, що подібні виклики – це терор, коли ми через день маємо ходити по прокуратурах. Замість того, щоб виконувати політичні свої обов'язки як депутати, замість того, щоб працювати з виборцями, ми ходимо через день по прокуратурах, наша фракція. Це, ми вважаємо, що це навмисно організований терор. На замовлення влади використовуються правоохоронні органи для зведення рахунків з нами. Вони думають нас таким чином залякати. Ну, даремно вони так думають. Нас ні так, ні сяк не залякаєш, ніяк. Ми свою позицію не міняємо. Але ми вважаємо, що влада має докладати зусиль не до того, щоб тероризувати опозиційну фракцію Радикальної партії, тягаючи в повному складі нашу фракцію на допит. А влада має докладати зусиль до реальної боротьби з корупцією, до реальної боротьби із цим злом. Он вчора читаю дослідження Transparency International. Експерти кажуть, що ніякої реальної боротьби з корупцією немає. І це може засвідчити кожен громадянин України. Те, що сьогодні відбувається, це чистої води показуха. Показуха, око замилювання, коли гучно під фанфари арештовують, там затримують. Це все насправді не так важливо. Тому що відповідно до Конституції людина вважається винною, коли вирок набув законної сили. Покажіть мені хоч один вирок по будь-якій гучній справі. Бачили ви чи ні? Немає. Це все піар. Генпрокурор Луценко використовує посаду і правоохоронні органи для піару, для окозамилювання, для власної політичної розкрутки. Показати, який борець з корупцією. Борець з корупцією буде тоді, коли хоча б буде один реальний вирок, який набуде чинності. А не затримання, а потім через три дні випускають тихенько. А народу демонструють успіхи в боротьбі з корупцією. Немає жодних успіхів в боротьбі з корупцією. Успіхи буде тоді, коли в українців буде робота, зарплата, коли вони не зводитимуть кінці з кінцями і не побиратимуться, як бомжі, за комунальними субсидіями. От тоді будуть успіхи. Усе інше – це окозамилювання і обман українських громадян. І тому ми закликаємо владу докладати зусиль не до боротьби з фракцією Радикальної партії, а докладати зусиль до реального підвищення рівня життя українців, до створення робочих місць, до реальної боротьби з корупцією, хабарництвом. Тоді народ їм подякує. Сьогодні дякувати немає за що. Дякуємо вам. Ми у вас будемо чекати, дійсно, після допиту, для того, щоб дізнатися всі якісь подробиці. Дякую. Скільки триватиме? Зазвичай, скільки, ви кажете, вже не перший раз викликаєте? Скільки зазвичай триває допит? Цікаве питання. Все залежить від того, що вони хочуть. То чекаємо. Так, дякую.